Час новин на телеканалі АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 24 листопада. Сьогодні у випуску. Крим у жалобі. Тисячі небайдужих провели Веджія Кашка в останню путь. Арешти за вимагання. Окупаційний суд Криму ув'язнює кримських татар за надуманими справами. Вибух в мечеті. Внаслідок теракту у Єгипті загинули сотні мусульман. 5 загиблих за останню добу. На фронті загострення ситуації. Море сліз, жалоба та біль. Крим попрощався з ветераном національного руху Веджія Кашка. Віддати шану легенді кримсько-татарського народу, яка усе своє життя боролася за права співвітчизників, прийшли тисячі небайдужих. Національні стяги обрамлені чорними стрічками від ранку на будинках кримських татар. Це знак скорботи та солідарності з родиною Веджія Кашка та усім кримсько-татарським народом. Так розпочалося вшанування пам'яті однієї з найяскравіших діячів національного руху. Тисячі кримських татар з'їхалися до селища Учкось Новокльонова Білогірського району до будинку Веджія Кашка. Усе відбувалося під пильним контролем російських спецслужб. На околиці селища ОМОН підігнав автозаки. На прощання прийшли провокатори та колаборанти. Серед них прокремлівський Ескандер Білялов. Їх вигнали зі словами «ганьба». Серце 83-річного Веджія Кашка зупинилося вчора у кареті швидкої. У момент арешту активістів у кафе в центрі Сімферополя їй стало зле. Своє життя Веджія Кашка віддала за кращу долю свого народу. Вона до останнього боролася за повернення кримських татар на батьківщину. Спасибо народу. Спокон веков мать боролась собрать народ. Сейчас видно, что мать боролась и в борьбе умерла. І народ все-таки собрала. Веджія Кашка народилася в Криму. В 9-річному віці її разом з родиною депортували. Починаючи з 50-х років, вона стала активною учасницею національного руху. Вона одна з перших, хто відкрив шлях до батьківщини багатьом співвітчизникам. Справжній воїн кримсько-татарського народу в період анексії відверто висловлювала свою позицію. Одна з перших прийшла під стіни телеканалу АТР, коли окупант заборонив мовлення. Приходила на кожне засідання суду, щоб підтримати політв'язнів. Її слова в одному з останніх інтерв'ю нині для кримських татар звучить як настанова і заповідь. Ми не повинні нині розділятися. Хтось думає про роботу, хтось турбується про здоров'я. Ні. Ні, народе, не це наше завдання. Найважливіше для нас всіх – це батьківщина. Для всіх нас батьківщина одна. Батьківщина не продається. Народ не продається. Віддати шану Веджія Хану приїхали понад 4 тисяч кримських татар з різних куточків Криму. Провели спільну молитву. Альхамдулиллахи раббил алемін, ар-рахманір рахім. Маліки євміддін, іякі нағду, іякі нестарін. Після того члени національного руху, виступаючи перед зібравшим народом, майже одноголосно заявили, боротьбу за життя корінного народу має продовжити кожен з нас, так, як це робила Веджія. Веджия апте бізге буюк бір васиет қалдырды. Веджія Ханум нам залишила заповідь. Це наша національна боротьба. Вона до останнього моменту сама була в національній боротьбі, сама закликала нас до боротьби. Ми не повинні забувати її самі головні слова. Наш народ завжди має бути разом. Ми згадали Веджія Ханум хорошими словами. Нехай Аллах дасть спокій її душі. Ельвіна Сідбулаєва, Заман, АТР.
Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв в ефірі телеканалу АТР висловив співчуття родині Віджея Кашка та загалом усьому народу, бо ця втрата непоправна. Джемілєв також підтримав співвітчизників, які з позором вигнали з похорон колаборантів. Но у нас есть такое вот очень эффективное средство – отторгать подонков от своего сообщества. И вот сегодня, когда эти люди, там, Скандер, Белялов, еще кто-то там пришли, хотели стать в ряд с нормальными людьми, их просто оттуда с позором выгнали. Он бы вообще не посмел бы прийти в дом Віджея Кашка, когда она была при жизни. А так сейчас, видимо, решил, ее нет, и никто не отреагирует. Хорошо отреагировали. Дуа, молебень за упокой душі Віджея Кашка прочитали і в Києві. Після п'ятничного намазу в ісламському культурному центрі Аль-Раїд мусульмани столиці прочитали молебень та згадали про заслуги перед кримсько-татарським народом. Можем считать, иншаллах, на все знание Аллаха, что она умерла шахидом. И поэтому просим Аллаха Субхану ва Тааля достойно того, чтобы упомянуть ее имя в мечетях, в разных местах, и попросить Аллаха Субхану ва Тааля за нее дуа. Пусть Аллах Субхану ва Тааля примет ее у себя с его милостью, простит ее грехи, сделает ее из обитателей рая, примет ее шахидом, как и других мусульман. Кримсько-татарські стяги з чорними стрічками майорили сьогодні не тільки в Криму, але й в Києві. Таким чином, соратники Віджея Кашка висловили жалобу через її смерть. Зокрема, національний та державний прапори з чорними стрічками з'явилися на будівлях телеканалу АТР та у головному офісі Меджлісу. Віджей Апте останется в наших сердцах как неутомимый борец за права восстановления нашего народа, бесстрашный боец, которая давала дух нашему народу. Это она в нужные опасные минуты для нашего народа бросалась буквально под грузовики КАМАЗов с ребенком на руках, бросалась на автоматы, бросалась на встречу дубинкам полицейским. Она была очень бесстрашным человеком. Умисне вбивство. Прокуратура Автономної Республіки Крим розслідує смерть Віджея Кашка саме за цією статтею. Зокрема, прокуратура півострову порушила кримінальні провадження за фактами проведення незаконних обшуків напередодні, затримань і смерті ветерана Кримсько-татарського національного руху. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом смерті Віджея Кашка. За статтею 115 – це умисне вбивство. Наразі до Генеральної прокуратури скеровано кримінальне провадження для визначення підслідності. 2 місяці у СІЗО. На такий термін окупаційний суд Сімферополя ув'язнив затриманих напередодні 4 кримських татар. Їх звинувачують у вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Самі вони ці закиди відкидають. Адвокати затриманих оскаржуватимуть арешт своїх підзахисних. Затриманих вчора у сімферопольському кафе Бекіра Дегермеджи, Асана Чапуха, Казима Аметова та Руслана Трубача окупанти звинуватили у вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Самі ж вони це заперечують. Кажуть, допомагали повернути вкрадені турком гроші. Адвокати затриманих наполягали на домашньому арешті, але суд обрав запобіжний захід 2 місяці арешту. Еміль Курбедінов захищав Казима Аметова. Сегодня ему избрали меру пресечения в виде 2 месяцев, не 2 месяцев, там месяц и 20 чем-то дней до 15 января 2018 года. И основания те, что он может скрыться, может повлиять на свидетелей, что он обвиняется в вымогательстве в группе лиц по сговору, там, с угрозами насилия и так далее. Каких-то объективных доказательств я в материалах дела не нашел. Адвокат Асана Чапуха з рішенням окупаційного суду теж не згодний, адже у його підзахисного вилучили всі паспорти, в тому числі й закордонний, і він все одно не зміг би виїхати за межі Криму. Асанага 65 лет, он пенсионер, никакой угрозы обществу не составляет, и таким образом нет необходимости избирать ему меру пресечения, заключения под стражу. Мы будем, конечно же, подавать апелляционные жалобы в течение 3 суток, ну и отстаивать и
представлять их интересы уже в Верховном суде. Бекір Дегирмеджи, батько фігуранта справи 26 лютого, Мустафи Дегирмеджи, теж 2 місяці проведе в окупаційному СІЗО. Його адвокат Едем Сімедляєв підстав для такого рішення суду не бачить. Он добропорядочный гражданин, и поэтому мы просили избрать ему домашний арест. Но, к сожалению, судья нас не услышал и избрал меру пресечения содержания в СИЗО. Всі затримані – літні люди. Більшості з них – необхідний медичний нагляд. Будем сейчас доставать медицинские документы, чтобы ему непосредственно были выданы ингаляторы. Арешт Бекіра Дегирмеджи, Асана Чапуха, Казима Еметова відбувся вчора під час так званої спецоперації у кафе в центрі Сімферополя. Там знаходилась і Веджіє Кашка. Руслана Трубача окупанти зняли з рейсу, коли той їхав у Київ. Крім того, напередодні відбулась низка обшуків. Зокрема, затримали Юрія Баранова, Курцеїта та Ельдара Абдулаєвих. Після допиту останніх 3 відпустили додому. Оксана Гуцул, Заман, АТР. – 235 осіб загинули, понад сотні дістали поранень через напад на мечеть в Єгипті. Під час п'ятничної молитви пролунав вибух, коли до місця трагедії в північному Синаї почали під'їжджати карети швидкої. Нападники відкрили вогонь по вірянам та медикам. Нападники втекли на 4 позашляховиках. Президент Єгипту через трагедію скликав термінову нараду силовиків. Наразі жодне угруповання відповідальності за напад на себе не взяло. За останню добу внаслідок бойових дій у зоні АТО загинуло 5 українських бійців. І ще 4 дістали поранень. Про це повідомив речник Міноборони з питань АТО Андрій Лиценко. Луганський напрямок. Вранці в районі населеного пункту Кримське відбулося бойове зіткнення військовослужбовців Збройних сил України з противником. Під час цього зіткнення противник вів вогонь по наших опорних пунктах з усього наявного у нього озброєння, включаючи і міномети. Президент Європейської ради Дональд Туск на саміті Східного партнерства назвав загибель 5 українських бійців доказом російської агресії на Донбасі. Тим часом 2 села на Світлодарській дузі більше не сіра зона. Українські військові взяли їх під свій контроль без бою. Російські найманці просто звідти пішли. Наразі там розгорнуто медпункт, людям роздали гуманітарну допомогу. Умова бойовикам. Олександр Хук, представник місії ОБСЄ в Україні, напередодні провів перемовини з лідером донецьких бойовиків Олександром Захарченко. Подробиць зустрічі Хук не розголошує. Утім, розповів, що висунув ватажку бойовиків вимогу допустити спостерігачів місії на територію окупованого Донбасу. Чи є на це згода Захарченко, наразі невідома. Зустріч була конструктивною. Ми обговорювали виявлені місією факти, що стосуються постійних порушень мінських домовленостей. Місія продовжить обговорювати можливі заходи із Захарченком і збройними підрозділами під його командуванням. В діалозі буде брати участь команда місії, яка знаходиться постійно в Донецьку. А ватажок бойовиків Луганщини Ігор Плотницький, який напередодні втік до Москви, пішов у відставку за станом здоров'я. Про це стало відомо щойно. Ми перевіряємо цю інформацію, докладніше розповімо вже згодом. На саміті в Брюсселі Петро Порошенко та Ангела Меркель обговорили ситуацію на Луганщині. Розмовляли і про небезпечний розвиток ситуації на Донбасі у зв'язку з порушенням режиму припинення вогню російськими бойовиками. Меркель та Порошенко домовились докласти максимальні зусилля для звільнення полонених українців на Донбасі. Там бойовики утримують щонайменше 144 громадянина України. Акція «Я не байдужий» стартувала напередодні прем'єри стрічки Ахтема Сейтаблаєва «Кіборги». З кожного проданого квитка 5 гривень йтиме на допомогу родинам загиблих військових в Донецькому аеропорту. Таку ініціативу започаткували творці стрічки.
Якщо ми тут, значить згодні розплачувати за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Аеропорт наш, котики. Слава Україні! На знімальному майданчику були ті, хто вижив у боях за Донецький аеропорт. Вони консультували акторів. Зйомки розпочалися в лютому цього року і тривали 3 місяці. Термінал аеропорту збудували у Чернігові. У фільмі використали справжню військову техніку, розповів режисер стрічки Ахтем Цейтаблаєв. Прем'єра у Києві відбудеться 7 грудня, а за день до цього, на День Збройних сил України, показ влаштують для ВІП-аудиторії. Президент України вже отримав запрошення. Також на показ запросять міністрів України. 5 гривень з кожного квитка буде йти на цей проект по допомозі сім'ям загиблих в аеропорті. Сума грошей в першу чергу буде залежати від відвідуваності фільму, тому я просто запрошую всіх. У нас доволі багато комп'ютерної графіки, доволі багато бойових сцен, але насамперед наш фільм не про війну. Наш фільм про мир, який народжується всередині цієї війни. Не ми цю війну розпочали, але ми її закінчимо. І я впевнений, що ми переможемо в цій війні. Наступного року на Херсонщині створять центри надання адміністративних послуг для кримчан. Вони займатимуться, зокрема, документами, що засвідчують особу. Послуги будуть платними, зокрема, оформлення паспорту для виїзду за кордон коштуватиме 557 гривень. Що ЦНАП має бути розташованим в безпосередній близькості від КПВВ. Ситуація облаштування цих центрів безпосередньо в населених пунктах регіону. На сьогодні ми вже маємо позицію громад Каланчаку, Преображенки, що в 2018 році там будуть утворені ЦНАПи. Є позиція громади Каховки щодо утворення ЦНАПу 2018 року. Є позиція херсонської влади щодо розширення цього ЦНАПу з тим, щоб він міг надавати як фронт-офіс саме ці услуги з фотографування людей, отримання документів. Були випадки, коли була відмова від здачі документів на отримання паспорта для виїзду за кордон. Це питання врегульовано представництвом президента безпосередньо з участю міграційної служби. На сьогоднішній день в таких випадках, якщо це передбачено чинним законодавством, відмова може бути виключно в письмовому вигляді. Боротьба з Росією та її дезінформацією. В Брюсселі одна з головних тем на саміті Східного партнерства ЄС. Лідери України, Вірменії, Азербайджану, Грузії і Молдови зустрілися з керівниками Євросоюзу та очільниками 28 країн спільноти. Найбільша інтрига – чи всі вони погодяться протидіяти Росії і який в Москви є козир на саміті. Саміт Східного партнерства відбувається раз на 2 роки. Останні для України були вирішальними. У 2013-му Майдан, у 2015-му безвіз. Нинішній саміт у Брюсселі, і на ньому Україна, Грузія та Молдова можуть розраховувати на пріоритетне партнерство. Це наступний щабель у відносинах з ЄС. Означає долучення до митного, енергетичного та цифрового союзу з ЄС, Шенгенської зони, а також спільного авіапростору. Росія вбачає у співпраці Євросоюзу з колишніми республіками СРСР загрозу своїм інтересам. Втім, вплинути Кремлю вдалося поки тільки на сусідню Білорусію. Після багаторічної кризи між Брюсселем та Мінськом на нинішній саміт запросили Олександра Лукашенка. Однак за 3 дні до початку зустрічі європейських лідерів той вирушити в Бельгію відмовився. Відправив міністра закордонних справ. Ми проти конфронтаційної риторики між Росією та ЄС. Білорусь знаходиться між 2 великих вогнищ. З одного боку Росія, з іншого Європейський Союз. І ми хочемо бути подалі від політичної конфронтації. Головна місія Володимира Макея – не допустити ухвалення на саміті резолюції проти Росії. Опонент білоруського міністра в Брюсселі – прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Вона прибула на зустріч з ідеєю організувати єдиний фронт у Східній Європі проти Росії. Ми повинні відкрити очі на дії ворожих країн, таких як Росія, яка загрожує потенційному зросту Східного партнерства і намагається підірвати нашу колективну міць. Я очікую на поновлення намірів європейських країн до спільної роботи з вирішення загальних проблем в сферах безпеки та розвитку.
Тереза Мей вже оголосила, Велика Британія виділить 100 мільйонів фунтів на боротьбу з дезінформацією в Східній Європі. Інформація стала зброєю, вважає голова британського уряду, і саме тому Європа мусить активно захищати власний інформаційний простір. Людмила Іванова, Заман, АТР. Наразі це все. Дивіться наступний випуск «Заману» о 20-й та дізнавайтеся більше. Будьте з АТР.